вам Боже доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина» і я її ведуча Віра Кобулей. Це видите, яка довкола нас красота. То вшитко зробила Терезія Сокач. Файна майстриня. Мониськи в неї в гостях. Дай Боже доброго здоров'ячка. Добрий день. Ну, ти мені повіш, Терезко, як і з чогось все то починало? Яка перша була робота? Перший поштовх був, а поштовх був такий, що в мене се народив синочок. І треба було щось йому зробити. І я хотіла, бо в нього було все майфайне, майкрасне, і або у всьому було дуже файним. Почала вишивати, а ще плюс до того мене сусідка підштовхнула. Вишила дуже файну єгипетську картину велику, таку метрову. А для синочка щось вишила? А для синочка вишила подушку і вишила картину Анютині глазки, фіалки у горщиках. Бо мені дуже та робота се подобала із-за того, що я почала її вишивати ще коли я була вагітна. І він із тим усім, із цим натхненням, із цими думками про нього впитував ту всю мою радість, і я її передавала у картину. Коли він позирить на ті фіалки, та що, як каже, що чувствує? Ну, він у мене мужчина, файно, файно може бути. Так як тато каже, файно може бути. Позираючи на красні витвори із пацюрок, сотворені Терезою Сокач, ти видиш красоту наших гір, барвисті гірські чічки, які з дійства на Драгівських горах відділа майстриня. То ті уфейтовані гірськими потоками косиці уплилися у пам'ять малої Терезки, котра босими ногами бігала по берегах ріки Тереблі. Іменно та природа формувала уяву і фантазію майстрині, аби тепірка уплеснути її у роботах. Ними ти се зачаровуєш, радуєшся, коли видиш їх на файній вдівці, бо видиш, як вони пасують і підчеркують красоту кожної жінки. Але я знаю, що ще твоя бабка файно вишивала. Моя бабка це була унікальна людина. Бабка знала і вишивати, і гачкувати, що одному се не навчила, і це гачкувати. Вчила, не можна було се навчити. А вона мені залишила і покривала, і скатерті, і салфетки, і все. Все, напевно, від неї до мене передалося. Потяг, бажання вишивати і робити навколо себе красоту. Я знаю, що ти дуже любила до неї їздити у Драгово і приказувати так вечорами, коли вона що робила. Та про щось ти приказувала? Про все, що може. Все, що як було, вона мене вчила з дідиком на пару, вчила мене і робити, і коло худоби ходити, і в городі робити, і з сіном робити. Ми як йшли там на цілий день, і то було для мене найвелике щастя. До неї прийти, як моя мама казала, йдеш до неї весела, співаєш, радієш, бо вже 25 травня і низько вже мій вуйко приходить за мною по спецзаказу у село їхати. А 31 серпня перед самим школою вже стоїмо на воротах, плаче дідо, плаче бабка і мене мама забирає. Так що для мене було Драгово село, це... може бути, що майбутнє як Ужгород. Навірно, Драгово дуже живописне є таке село. Та, навірно, ті узори, котрі в дітстві убрала, та то передала тепер на у бісері, вишивці. Може бути, тому що там дуже файно, там квіти, гори, і природа така, що як приходиш, та просто не можеш передати. А на Різдво, коли рипить сніг, і чуєш, як хлопці ходять колядувати, там із баяном, там із гітарою, там затягують десь, стоїш і просто думаєш, Боже, майфайного щастя, майліпшого не є, як тепер стояти і слухати. І ще, коли були ті люди, що були, і мої бабка з дідиком, то було... Навіть слів не можу добрати, таких, аби то щастя було. Христинко, коли захопилася Терезка вишивкою? Вишивкою
не так давно, але мені здається, що оце бажання створити щось красиве було в ній із самого маличку. І я це помічала. Вона маленькою завжди шукала квіти, вона з букетиком квітів завжди ходила. Був такий випадок, що коли вона була у школі ще, то треба було намалювати ілюстрацію до «Маленького принца» Екзюпері. Вона зробила унікальні 5 картин. Там були захоплені і в школі дуже довгий час зберігали їх у кабінеті зарубіжної літератури. Тому це бажання творити красиве руками було у ній давно. Чи то не від бабки? Я думаю, що це пішло від моєї мами. Мама і мене вчила, і її вчила і в'язати, і вишивати. І ми дотепер бережемо як найбільшу цінність, як найбільшу реліквію вишиті мамою скатертини і покривала. Мама дуже любила вишивати. Тому я думаю, що десь воно все-таки генетично передається. Коли вона почала вишивати ікони, це складна техніка, це потребує багато роботи. Що вона вам тоді розповідала? А я зрозуміла, що це якийсь такий потяг був, поклик душі створити. Бо я її навіть питала, чому саме ікони? А от вона каже, я не знаю, мені хочеться вишити Божу Матір. Вишити. І вона багатьом вже пороздаровувала. Ми в родині навіть братові Миколою подарували, вона вишила для нього Святого Миколая і подарувала. Він був дуже задоволений. Як думаєте, така творчість що дає їй? Будь-яка творчість духовно збагачує людину. Я думаю, взагалі, що кожна людина народжується з якимось талантом. От якщо, наприклад, мені чи чоловікові хотілося створити прекрасне, передати його словом, а вона вміє це зробити руками. І мені здається, що це ще більша майстерність. Бо підібрати кольори, побачити свою роботу в уяві вже зробленою, вміти, наприклад, навіть коли вона робить намисто, то вміти нанизати отаку намистинку, яку треба, і побачити цей твір. Це велика творчість. Крім того, думаю, що Тереска душевна дуже людина, тому що вона намагається кожному подарувати щось прекрасне. Вона для Василька вишила, для брата вишила картину, подарувала йому. Для моїх братів подарувала. Вона подружці своїй вишила унікальну картину, дуже красиву. Один раз танцівницю, бо та любить танцювати, другий раз квіти вишила, підготувала їй такий подарунок. Вона кожному намагається дарувати частинку прекрасного, а це означає дарувати частинку своєї душі. Ти мені пишеш, тебе різножанрові, і пейзажі, і ікони. Давай, як ти прийшла до пейзажів? До пейзажів? До Я вам натюрмортів. скажу, то все по зову серця. Що мені це сподобало, що мені це дуже приглянуло, або буває так, що сплю, той раз очі відкрила, треба мені то. Точно, іду я щось і зробити. Іду завтра, вже собі напланувала, я хочу лише мака вишивати, наприклад, або хочу там розу вишити. Є файний малюнок, мамо, я йду вишивати. Мама все се сварить, то мене вже з тими картинами, з вишиванням, іди даш то зробив. Мамо, чекай зараз. А робила на одній роботі, та все пороблю, а далі прийду додому, поубираю, поприбираю, дітей порядкую. Вечором вже всі полягали спати, а я собі спокійно беру вишиванку, вишивати, іглу, нитку і сиджу до 2-3 годин. Мати встає, ти дитино лягала? Ні, ще не лягала. Іди спати. Зараз. І так в мене може і півночі пройти. Що чувствуєш, коли вишиваєш? Спокій, навіть таке. Релаксація? Релаксація то вже аж може бути, що і релаксація. А для мене це є насолода дивитися, як із-під моєї руки, хрестик за хрестиком, виходить щось таке файне, таке, що от лише мені це любить. І якщо навколо мої родичі, моя родина і діти сказали, що файно, то все,
може бути. Далі приступаємо до другої картини. Ну, картини ми розібрали, так, а ти мені повіч, от прикраси такі файні тут у нас на столі. Як ти до них прийшла? То дань моді, чи то Ні. просто? Дуже просто. Мене мама все жаліла, дуже любить файні буси, все вона без якихось кліпсів, без якихось бус не вийде, вона все тіп-топ. Мене так і мала тепер ходить із бусами, все. І каже, ну, такі дорогі, і що робити, я вам так хотіла. А, хочеш? Добре, що ти зробити? А, то мені ніч не зробиш, то так не буде, як ти купована. Раз однім зробила, ти чуєш, може бути. Далі другий зробила. А починалося все з того, що купляла нитку каменя натурального, напівдрагоценного, і починала щось робити. Кажу, одним зробила, мамо, ну йди в школу, вкажися. Прийшла, йой, які файні, так усі хвалили. Пішла, зробила другі. Кажу, а ну вдягай, кажу, іди в школу, що ти будуть казати. І так далі, та далі. А вчителька каже, ну, яка, каже, вчителька багата, Христина Васильівна. Кажу, мамо, за щось як казав? Я каже, приходжу кожен день у других бусах, усе міняю. Та все якісь, каже, май файні, та такі, та сякі, каже, і все якісь каміння в тому. Та все не звідує, десь ти купила, мама каже. Каже, зробила ми донька. А, та не може бути. Кажу, добре, прийду я, кажу, до тебе на роботу, кажу, я їм буду всім казати. Тепер, кажу, на, неси та хвалися, що кілько тебе всього много є. Так і її коробки, що були, шкатулочки всякі, дерев'яні, сюди, туди. І чим далі, і вони се наповнювали. І ще хотіла дуже із дитинства робити щось молодицям. Файне, от то для мене було квіти і свадібні салони, молодиці, все було як таке щось, що я от ходила все коло того, і я хочу. І щось, от для них щось хотіла зробити і для себе, аби було файне. Ну і ти сама підійшла до тих квітів, де береш фасони, відки, чи з уяви, це як? Дуже много з уяви. Можу сидіти, дивитися комп'ютер, перелистувати море інтернету, перелопатити, дивитися, а то ми се не любить, сьо ми се не любить, а за що, а ну там такий листок, а там сякий листок, а чого я що не годна? Годна всяке зробити. І буває так, сидиш, і раз, все, щось стрілило в голову, думаю собі, все, біжу нараз роблю. Чоловік іде, 5 системи під цюрками, каже, сидиш. 5 системи дивишся, каже, вже щось робиш. Кажу, тихо будь, Слава, отось як має бути. То я кіть ото не зроблю, кажу, я спати не пойду. Ну, добре, іди та роби, бо каже, що кажу, не кажу, толку з того ноль. І так будеш своє робити. А їсти в той час вже наварено? А, я роблю 2 роботи. Сижу на кухні, роблю та й нараз їсти варю. Що ти сочетаєш таку шитку. Та мушу робити, бо в мене діти голодні бігають, аж їм не дам їсти, та вже кричать, що мамо, дай їсти. Ну, тут у нас перед столом такі красні букети. Ці букети ти теж вирішила, десь почерпнула відкись знання тут? Букет цей синьо-білий, це мене наштовхнуло 14 февраля. День влюблених, день закоханих. Ну, думаю, чому подарити? Гроші не є, гроші вже вийшли, зарплата скоро не буде, лише 16-го, через 2 дні. Ну, думаю, треба щось і зробити таке, аби запомнив на то. Ну, і видите, тут у мене сердечко із 2 половинок, а всередині я, бо в мене чоловік Ярослав, і тут ти, бо Тереза. Так що все серця може тікати, не тікати, і так нікуди не втікне вже. Та Богу дякувати, 2 діточок, та кудись діне. Ну, таке, знаєте, любов велика, та слава Богу, вже 10 років. Ну, час пролетів, бо то вчора було. Йой, то точно. Ну, а як племінниці сприймають твої вироби? Чоловіка є брат, в нього є син і дочка. Вони, на жаль, не в Ужгороді живуть, а далеко, за кордоном в Америці.
Так я, коли приїжджали, я їм через бабку передавала вишиті картини. Вони були дуже задоволені, мала таку нараз бігом: мамо, наніки, яке майстриня подарила, і зробила мені дуже файну квітку з бісера. Так, вона понесла тут в Америку, у Нью-Йорк. Та не вірила їй учителька, американка, що то, каже, може бути всяке. Вона думала, що то десь вона купила і то. І мала день ходила, казала вчительці, що то, ні, то моя тьотя, бо в них такого не є, що стрийна, та і вуйко вуйна. Казала, що то її тьотя їй подарила в подарок. Так що кажу: Катеринко, все тобі я би спам'ятала. А бабка все, я бабці вишию, бабка, дивлюся, вже понесла, дала, подарила. Кажу: ну та добре, хоч буде пам'ятка. А драгівські дівочки? І драгівські дівочки, я їх теж вчила, я їм теж дарила. Тепер недавно із Вуйкові Колєві подарила Миколая, вишила йому на заказ. Ну, а що мене дуже здивувало, розстроїло, що тепер не є такого захоплення, бо вони чимось захоплювалися. Тепер інтернет, і десь вийти, просто пройтися на вулицю. А щось і зробити, щось якимись своїми руками. Та для мене більшого щастя не є, аби я щось не зробила. Мама каже: то вже дівка якась, явно щось з тобою не то. Аж ти якийсь вечір не підеш, та там не покрутиш, там не вишиєш, там щось не зробиш. У мене вже руки навіть не... Проблема з руками, бо вони мусять щось десь робити, щось чинити. Я захоплена від такої косметички, яка тут є така... То вечірня сумочка. Так. Клач, фантастична. То і з ручкою, вишитий чеським бісером. Фантастична робота. Як із її робила? Купила заготовку, дуже хотіла попробувати. Ну, кажу: мамо, давай я попробую. Кажу: купимо та й зроблю. Максимум 3 дні в мене вийшла робота, і то так їм сиділа. Вже зробила щось, іди з дитину посиди, іду. Зараз там іще лише 2 хрестики, 2 бісеринки, 2 то, зараз, мамо, йду. І так полягали спати, сіла вечором, вишиваю. Люблю. Славічку, це любитися то, що твоя мамка вишиває? Да. Що ти це любить? Свята Тереза. А чому Свята Тереза? Тому що вона дуже похожа на маму. А даєш можливість мамці вишивати? Да, коли мама вишиває, я там Мар'яну беру, граюсь. А самість не пробував, да, що робити, допомагати їй, може, рамки? Пробував, а не виходить. А ще які маєш улюблені роботи і чому вони тобі люблять? То вони всі красиві, тому що вони дуже блискучі всі. Вони дуже, якийсь бісер, дуже блискучі. Енергію несуть? Угу. Да. Нелегко здавуться такі красні натюрморти, каже Тереска. Треба посидіти не 1 годину, або подобрати підходящий тон бісеру, аби создати файну композицію. Гармонія у роботі і файний позитивний настрій створюють енергію, котра оповиває кожний витвір майстрині. Може, тому її роботи з охоту прикрашають хижі многих людей. Найсерйозні твої роботи – то твої ікони. У них якась особлива енергетика, дуже ми це любить. Ти їх вишиваєш і бісером, виджу, і хрестиком. Якість до них пішла? Йой, що вам казати? Як серце покликало, як мене захотілося тут, і думаю, мусить у хижі бути Божа Матір з дитятком, мусить бути Миколай, і мусить бути Ісус Христос. Та рішила вже, як їм почала, та так у мене і продовжується. Бо одна картина се закінчить, коли натхнення дуже велике, друга се починає. Мама каже: та зроби перерив. Ні, кажу, мусить, доки є бажання, яке колись мамі кажу, що музун прилетів, а вона каже: та прилетів. А вона тепер сміється, каже: ну що, і до тебе музун прилетів. Та кажу: прилетів тому, що поки є натхнення, поки є бажання, поки я можу щось зробити,
і є для кого зробити, я хочу то робити. Як думаєш, в чому причина, що молодь сьогодні не дуже хоче робити щось руками? В чому причина? Це бабка, мамка не навчили їх. Перше, що має дитина дойти голову. Якщо вона того хоче, якщо її то цікавить, вона ото буде робити. Ну, якщо дитину то не цікавить, якщо її не є потяга до того, вона не буде то робити. Але вона мусить видіти, ні, бо робили. Да, мусить видіти, але якщо вона хоче прийти і подивитися то. Бо якщо заставити на силу, нікого ніч не заставиш. Я так дівчатам, сестричкам кажу, так пойте, подивіться, та я вам то, йой, зараз, а не маємо час, а там кавалери, бо вони вже підросли, їм вже по 14-15 років. Кажу, так пойте, я вас щось научу, щось вам зроблю. В них увага не зосереджена на тільки, або може було сісти, хоч годину-дві приділити тому, або повишивати. Або може, це зв'язано з тим, що час такий, що, видиш, все летить, все в такому екстремальному настрої, може від того залежить? Може бути, але і ще залежить від того, чи ти маєш терпіння до того. Ну, якщо терпіння не є, то ніч не буде робити. В мене може бути, що не є терпіння, бо хочу все скоро, бо має все бути зроблене. Але коли дивишся, що вже час мало обмежений, і час якийсь, щось тобі треба там зробити, щось тобі там треба зробити. То в мене синочок приходить до мене, мамо, то треба. Але все одно треба якось виділяти якийсь час, можливість, бажання, не знаю. Ото, напевно, залежить від самої людини. Якщо вона хоче, вона буде то робити. Якщо не хоче, не буде нічого з того. Коли ти робиш такі прикраси, то маєш, напевно, якісь думки, як зробити. То спочатку ескіз появляється, а потім, чи який принцип роботи? Спочатку дивлюся в інтернеті, що є інтересне. Є щось там для мене інтересне, я то за тося візьму, схему, туди-сюди розбираю. Якщо вона мені все подобає, знаю, що можу зробити то. І буду доти сидіти, доки я то не... Та як ото я що? В мене що, 2 ліві руки? Ні. Мушу то доробити. Мушу видивитися, мушу оцінити, подивитися, витягнути коробку з бісером, це в мене то є. Аж ні, взяла гроші на другий день, пішла, купила спеціальний бісер, бо там такий не підійде, а там треба такий, або колір маю, собі вже подумала, що... А ти міняєш кольори, по-своєму щось здаєш, лиш береш, може, десь схему? Схема, а вже колір і розмір самих бусинок, бісера, ото вже залежить від мене. Твоєї уяви? Так. Уява в мене, от якщо заграє, то вже так заграє, що аж дуже. Які маєш побажання тим молодим людям, які би, може, хотіли робити такі речі? Терпіння і бажання. Якщо є терпіння і є бажання, може гори перевернути. Якщо є ці 2 якості, можеш зробити будь-що і як хочеш. А друге, якщо дозволить час, фінанси, бо це діло досить фінансово таке об'ємне, бо буси тепер і бісер дорого досить коштує. Але ручна робота, це є ручна робота, і її не замінить ніхто і ніколи. Вона ся цінить і цінилася давно, і думаю, що ціниться і тепер, і буде ся цінити і через 100 років та робота. Бо ушити ікону, наголошує майстриня, треба мати особливий стан душі, коли духовна енергія переповнює тебе. Тоді самі поцерки лягають на полотно так легко, що тяжко удаватися від полотна. І ти не чувствуєш час, бо прийшла муза, котра надихає тебе на створення красивого, духовного. Може, в цьому і є сенс творчості.
синички, кікеріші, рястики. Кілько много є русинських назв на ярні чічки. Але про шитьки ми не встигнемо поговорити. Тому я хочу вам розказати про одну дуже ізвісну квітку, яка ся кличе подсніжник. Дехто каже, що то чічки надії, бо він першим виходить з-під снігу і дає нам знати, що прийшла весна. Її латинська назва – галатус. Походить від грецьких слов «гала» – молоко і «антос» – квітка. Тому деколи її кличуть молочною квіткою. Хотіла би вам розказати легенду про неї. Якось із морської піни вийшла молода дівка Галатея. На березі її чекав молодий і дуже файний легінь, котрого звали Ацис. Одітий він був у сиво-зеленої шаті, але щось Ацис ся задумав і не увидів, як циклоп Поліфем підкрався у ньому і роздавив його гранітно в скалов. З тої скали почав течи малий поточок. Далі зробилася велика ріка, на берегах якої зарісніли білі чічки. Не дочекалася Галатея свого легіня і пішла у гості до своєї названої матері. Посейдон, коли учув, що до його царства прийшла якась дуже красна і файна дівочка, прийшовся з нею познайомити. Бог захотів, аби Галатея йому помагала і була головною над морями, але Онася отказала. Нагнівався на неї кучеряво-сивий Посейдон і рішив їй одомстити. На дівку, якася купала у морі, упав страшний 9-й вал. Розбилася Галатея, як криштальова ваза на дрібні куски, і розлетілися вони по світові. То ті, що полетіли од горі, з них ся зробив молочний путь і далекі галактики, а то ті, що впали долу, зробилися подсніжниками, із білими, як тіло Галатеї, квітками, і сиво-зеленим листям, як шатя Ациса. Має то та чічка й лічебне значення. У її цибулині є алкалоїд галантамін, який ся використовує в медицині при хворобі нервної системи. Галантамін посилює секрецію слинних і потових залоз, нормалізує роботу кишечника, помагає при радикуліті, діточому церебральному паралічу. У народі подсніжник кличеться по-всякому. Мартинка, скорозруст, снігурка, сніжноцвіт, проліска, тарас, дикий чеснок, ярник, колокоций, колодруст, козодраст, могурянин. Рястики, кікеріші. Які красні назви. А знаєте, як виглядають ті квітки? Пообзирайте, оле кульку їх тут много є. А знаєте, звідки взялася та назва? Ні? Ну я вам дораз розкажу. Сталося то у зимі. Жила собі одна дуже красна пані, яку звали Сніжинка, і була у неї дівка, Квітка. Мати її дуже любила, але мати із дівкою нігдеся не виділи, бо Сніжинка нараз позад зими летіла на північ, дому, а її дівка могла там замерзнути. Тому дівка цвіла весною і красувалася у літі. І не годні були жити в'єнно, бо мати гонна билася розтопити у сонячного тепла. Дотепер онися не виділи. У яри і у літі усі втішали маленьку квіточку, і звірі, і другі квітки. У Сніжинки було не меншої гори, її теж втішали другі сніжинки. Так і спливав час, сумували і Сніжинка, і чічки. Якось до землі, де жила квіточка, прилетіла добра чарівниця. Увіділа вона квіточку і зазвідала, чому вона сумує. Квіточка розказала своє горе. Чарівниця подумала і каже: «Ага, як то, але я гонна зменшити твоє горе. Ти станеш квіткою проліском і цвісти будеш найлем прийде весна. Туди буде зима іти геть, і твоя мати теж. Я теж знав, що вона буде ту. Ви будетеся видіти раз у рук», – засміялася чарівниця. Так ся появила квітка пролісок, по-русинськи кікеріші. Куртое життя, мабуть, ті квітки. І легко воно може оборвати. Коло Києва їх уже ся майже не лишило. Та й дуже мало їх по других великих варушах. Бо люди їх не сокотять і зривають на букети. Цибулину по-звірячому викопують. Давно би вже треба вирощувати ті красні чічки на спеціальних плантаціях. Легенда каже, що тот, хто їх зривать, дарить, продає або купує, нігде не буде мати щастя у любви.
правда то ці ні, нико не знає. Айбо задумайтеся.